Чергове 15-те засідання у Хмельницькому міськрайонному суді з розгляду кримінального провадження за обвинуваченням і подеякона Хмельницького Свято-Покровського собору Ігоря Слободяна за частиною 2 статті 125 Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження, що спричинило короткочасний розлад здоров'я або незначну втрату працездатності» не відбулося. Суддя Володимир Навроцький озвучив на засіданні клопотання адвоката обвинуваченого Романа Косюка. Повідомляє суд про те, що я не зможу прибути та взяти участь у судовому засіданні вказаній справі в зв'язку з зайнятістю в іншому судовому засіданні, дата та час якого були визначені судом без узгодження зі мною, так як з адвокатом, оскільки обвинувачений перебуває в зоні бойових дій і для прибуття до суду змушений брати короткострокову відпустку. Прокурор Віталій Гринчук та адвокат потерпілого Дмитро Зеленюк кажуть, продовжувати розгляд справи без захисника обвинуваченого не можна, тож суд переносять на 24 квітня. За словами представника Артура Ананєва, справу розглядають майже впродовж року у зв'язку з великою завантаженістю судової системи. Жодна з сторін не намагається затягнути процес і справа йде до завершення. Всі докази в даній справі вже досліджені і фактично залишилось лише допитати обвинуваченого. Я прогнозів не буду давати. Однак в цій справі залишилось не так багато дій зробити. Я думаю, що декілька засідань і маємо виходити на вирок. За словами адвоката, потерпілий Артур Ананів зараз служить в Збройних силах України, тому з'являтися в суд не може. Це 15-те судове засідання від травня 23-го року. Нагадаю, 2 квітня під час богослужіння в Свято-Покровському кафедральному соборі відбулася сутичка між тоді колишнім військовослужбовцем і священником, після чого викликали поліцію та повідомили Службу безпеки України. В результаті того дня відбулися збори міської громади, на якій більшість проголосувала за перехід храму з УПЦ до ПЦУ. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.